Мотор «Січ». Народний депутат отримує гроші від ФСБ. К соседям нужно ездить. Обеспечить контроль качества и приемку продукции ОТК и ВП Министерства обороны Российской Федерации. Это по указанию Вячеслава Богуслаева. Когда это кончится? Привіт, мене звати Анатолій Остапенко, і ви зараз подивитесь сюжет про героя України В'ячеслава Богуслаєва та українське підприємство «Мотор Січ», яке, не дивлячись на російську агресію, обслуговує Путіна, ФСБ і російську оборонку. Підписуйся на наш канал, став лайк і не забувай про донати. Ну і про коменти, звичайно. Герой України, який міг би вбити Путіна. Але його зупинила непереборна обставина. Путін йому платить. Мене звуть Денис Бігус, це наші гроші. На тлі останніх політичних феєрверків наш сьогоднішній фігурант, персонаж такий нехайповий, принаймні був до цього ефіру. При цьому водночас він просто титан української політики. Просто, політика політикою, а великі гроші люблять тишу. А гроші, які ти, герой України, отримуєш на державних, військових та ФСБшних підрядах в Росії, ці гроші тиші просто вимагають. Якось занадто хитро вийшло. Давайте спрощу. Бізнес народного депутата України В'ячеслава Богуслаєва працює на армію Російської Федерації і на спецслужби Російської Федерації. Ну і виходячи з нинішньої політичної мапи, це не завадить Богуслаєву знову обратись народним депутатом за негласної підтримки партії Зеленського. Подробиці у Анатолія Остапенка. 22 лютого 2014 року. Віктор Янукович тікає з України. За наказом Володимира Путіна 3 російські гвинтокрили Мі-8 незаконно перетинають кордон з Україною і транспортують екс-президента Віктора Януковича у Крим. Вислали вертольотну групу з отряду спецназу на борту. Згодом російські регулярні війська почали вторгнення на територію України. Транспортні російські вертольоти Мі-8 перекидають військових РФ до Криму, а десятки ударних вертольотів Мі-24 патрулюють небо над півостровом. Я дав поручення і указання Міністерству оборони. Що скривати? Під видом усилення охорони наших воєнних об'єктів в Криму перебросити туди спецподразделения Главного разведуправления и силам морської піхоти, десантників. Російські вертольоти, за даними наших військових, беруть участь і в боях на Донбасі. Вперше за весь час конфлікту обстріляли некерованими реактивними снарядами 2 бойових вертольоти Мі-24 Збройних сил Російської Федерації. Під час бою загинуло 4 наших прикордонники, 3 поранено. ОБСЄ нещодавно теж помітила російські військові вертольоти на території так званої ДНР. Усі ці моделі вертольотів не змогли б навіть злетіти без українських комплектуючих на двигунах. Україна. Місто Запоріжжя. Тут розташоване головне авіаційне підприємство пострадянського простору – «Мотор Січ». Він уже давно не державний. У 90-х розпочалась його приватизація. А основним власником став герой України В'ячеслав Богуслаєв. Нині Богуслаєв – почесний президент. Акціонерами ж записані переважно офшорні фірми. «Мотор Січ» виробляє, ремонтує і обслуговує авіаційні газотурбінні двигуни для літаків і вертольотів. В тому числі і для вертольотів, які Росія використовує у війні в Україні. Виробляє донині, постачає російській армії. Просто зараз. Після розпаду СРСР майже весь цикл радянського двигунобудування залишився в Україні. До 2014 року «Мотор Січ» не приховувала. Основний прибуток компанії забезпечував експорт деталей та двигунів у РФ, в тому числі для Міністерства оборони Росії. Зараз цифри не афішують, але ви побачите, співпраця не припинилася. Якщо до 2014 року майже ні в кого не було запитань щодо кооперації «Мотор Січі» з росіянами, то після початку військової агресії ця співпраця – робота на агресора. Сам президент «Мотор Січі» В'ячеслав Богуслаєв до Майдану активно пропагував вступ до Митного Союзу і виступав проти асоціації з ЄС. Я являюсь сторонником того, что Украина должна быть в едином экономическом пространстве и должна быть
в таможенном союзе. Все эти разговоры об евроинтеграции на сегодняшний день, вы все видите, являются пустыми словами. І продовжує вимагати дружби з Росією. Нам запрещают работать с белорусами и россиянами. Когда это кончится? Це каже Герой України, незмінний народний депутат вже 4 скликання поспіль і навіть чинний член парламентського комітету національної безпеки та оборони. К соседям нужно ездить. І Богуслаєв теж їздить. У липні 16-го полетів отримувати нагороду від патріарха Кирила. Ну і головне, від бізнесу з Росією, тобто російських грошей, Герой України Богуслаєв теж не відмовився. Представляє бізнес-інтереси Богуслаєва в РФ ось ця людина – Петро Кононенко, директор представництва Моторсічі в Росії. Ось Кононенко в Кремлі на одній сцені з Лавровим та Кобзоном отримує нагороду за видающийся вклад в укріплення духовних основ і єдинства славянських народів – 2017 рік. Кононенко разом з Богуслаєвим та Моторсіччю володіють низкою російських компаній. Ці російські фірми займаються обслуговуванням, ремонтом та експортом до Росії двигунів, вироблених українською Моторсіч. Після окупації Криму та початку агресії на Донбасі вони продовжили обслуговувати росіян. Зокрема, обслуговували літаки льотного отряда «Росія». Це державна компанія, яка обслуговує весь топ-чиновницький апарат. І навіть борт президента країни-агресора Володимира Путіна. Безпосередньо ПАТ «Моторсіч» отримало підряди на обслуговування, змін покращення ресурсу двигунів літаків спеціального льотного отряду «Росія». І це робили не тільки «Моторсіч», отримували інші афільовані структури з «Моторсіч», фірма «Борисвен», якою фактично володіє «Моторсіч», і Богуслаєв безпосередньо через інші фірми. Окрім перевезень Путіна, державна російська компанія «Льотний отряд Росія» обслуговує посадових осіб військових сил Російської Федерації та керівників російських спецслужб. З ними у компанії Богуслаєва теж теплі стосунки. Всього за 2 роки з 15 по 17 російська фірма Богуслаєва «Борисвен» отримала від ФСБ та її військової частини підрядів на понад $3,5 мільйони. Ще раз, народний депутат отримує гроші від ФСБ. Герой України та член Комітету нацбезпеки працює з ФСБ під час війни. Більша частина контрактів стосувалась ремонту та продовження строку служби авіаційних двигунів. Для російських спецслужб підприємство Богуслаєва обслуговувало декілька двигунів. Двигун запорізького виробництва Д-36 встановлюється на військово-транспортний літак Ан-72. Цей літак використовується для перевезень військ і військової техніки. Двигун українського виробництва Д-136. На них літають вертольоти моделі Мі-26. У транспортно-десантному варіанті ця модель може розмістити 68 парашутистів або 80 солдатів зі штатною зброєю. І допоміжна силова установка АІ-9В. Її російська компанія Богуслаєва продовжувала строк служби. Використовується у низці моделей, які призначені для військових операцій. На Мі-24 такий, за даними РНБО, обстріляв українських прикордонників у 14-му. Та у вертольотах Мі-8 такий під час окупації півострова десантував російських спецназівців до Криму. До речі, після окупації росіяни віджали державне українське підприємство «Універсал Авіа». Спеціалізувалась компанія на авіаційних перевезеннях та обслуговуванні української авіації. Володіє аеродромом «Заводський» у Симферополі. У 2014 році українське держпідприємство визнало себе російським, а згодом Україна, США та Європейський Союз ввели проти нього санкції. Але протягом 15, 16 та 17 року російська компанія, якою володів Богуслаєв та Моторсіч, отримала від цього кримського підприємства 5 мільйонів рублів на обслуговування силових установок АІ-9В. Тобто під камери Богуслаєв скаржився на заборони Порошенка, а без них продовжував працювати із забороненими замовниками тільки через російську фірму. Свою ж, звісно. Один з найпоширеніших двигунів виробництва Моторсіч – модель ТВ-3 117 різних модифікацій. Більша частина російських військових вертольотів експлуатує саме цю модель двигуна. У 2000-х роках, після невдалих спроб росіян викупити українське двигунобудування, вони почали збирати ці двигуни самостійно, на базі заводу «Клімов». Але двигун збирається з українських комплектуючих, вироблених на Моторсічі. Для кооперації з росіянами Моторсіч разом з пітерським підприємством «Клімов» створили спільну компанію в РФ – підприємство ВК-МС. Повна назва – Володимир Клімов Моторсіч. Саме на нього деталі експортувались з України до Росії, в тому числі і для використання російськими військовими.
Але у серпні 2014 року п'ятий президент України Петро Порошенко підписав указ щодо припинення експорту у Російську Федерацію військової техніки. Ужити заходів щодо припинення експорту Російської Федерації товарів військового призначення та подвійного використання з метою їх військового кінцевого використання Російською Федерацією. Двигуни ТВ-3-117 різних модифікацій і деталі до нього підпадають під класифікацію товарів подвійного призначення. Їх можна використовувати як на цивільних, так і на військових вертольотах. Контролювати експорт товарів подвійного призначення має Державна служба експортного контролю. З 2014 року до теперішнього часу Держекспортконтролем не видано жодного дозвільного документа на експорт таких товарів до згаданої країни, як через посередників, так і безпосередньо. Держекспортконтроль каже, що не давав дозволів. Але чи значить це, що Моторсіч не поставляла деталі саме для військових двигунів? На митниці залишилися дані про те, що у 15-му та 16-му роках Моторсіч відправляла на російські компанії Богуслаєва запчастини та деталі до двигуна ТВ-3-117, модифікацій ВМ та ВМА. На їхній вивіз слід обов'язково отримувати дозвіл Держекспортконтролю, який, він каже, не давав. На них літають багатоцільові вертольоти Мі-8. Серед інших вертольоти використовують спецслужби та Міністерство оборони Російської Федерації. З 2014 року Богуслаєв та посадові особи Моторсічі заявляли, що їхні деталі встановлюються в Росії виключно на двигуни для цивільної авіації. Тож питання, куди саме йшли ці деталі в Росії – цивільним чи військовим? Після початку війни Росія декілька разів заявляла про наміри замінити ці двигуни. Але виробляти самостійно вони змогли лише одну модифікацію українського двигуна – ВК-2500. Про те, що росіяни не можуть замінити українські деталі для ТВ-3-117, свідчить і сертифікат на виробництво двигуна, отриманий заводом Клімов у Росії. Вже у 2017 році пітерський завод вказав, що виробляє цей двигун в кооперації з Моторсіччю. Сертифікат говорить про те, чиї авторські права на цей двигун і безпосередньо хто і де може його виготовляти. Якщо там вказана одна компанія, це означає, що компанія може сама від А до Я виготовити. Якщо там вказано декілька компаній, це означає, що по даному сертифікату, швидше за все, він виготовляється якраз в кооперації декількох учасників. В РФ отримували продукцію підприємства Богуслаєва, вище згадані Борисфен, ВКМС та ще одне з аналогічною назвою – ВКМС. Не плутайте з першим ВКМС. Скорочена назва відрізняється лише відсутністю дефісу, проте розшифровується по-іншому – вертольотні комплекси і многофункціональні системи. Є ще одна відмінність – у засновниках немає заводу Клімова, є тільки компанія В'ячеслава Богуслаєва та його представника Петра Кононенка. Це підприємство офіційно постачає деталі українського виробництва на 218-й авіаційно-ремонтний завод. Він розташований в місті Гатчина та спеціалізується на ремонті двигунів моделі ТВ-3-117. Найбільший замовник ремонтів у заводу вже знайомий нам та Богуслаєву – ФСБ. Окрім цього, підприємство активно виконує державне оборонне замовлення Російської Федерації. Російське підприємство Богуслаєва ВКМС у 15-му та 16-му роках офіційно поставило на авіаційний завод українських деталей для двигуна ТВ-3-117 на 1,5 мільярди рублів. На сайті державних закупівель Російської Федерації немає інформації про кінцевого отримувача відремонтованих двигунів. Але навіть один єдиний контракт, опублікований росіянами у відкритому доступі, дає уявлення про цього кінцевого споживача. Отже, у 2016-му 218-й авіаремонтний завод замовив у підприємства Богуслаєва деталей на 800 мільйонів рублів. Ось що сказано на сайті російських держзакупівель про того, хто приймав деталі Богуслаєва. Поставщик обязуется обеспечить контроль качества и приемку продукции ОТК и ВП Министерства обороны Российской Федерации на предприятии в соответствии с требованиями ГОСТ РВ 15-307-2002 и ГОСТ РВ 2015-308-2011. ВП МО РФ – це військове представництво Міністерства оборони Росії, а перелічені ГОСТи, за якими представництво Міноборони РФ у 16-му приймало продукцію Героя України, визначають порядок прийому військової техніки в Росії. Тобто російська сторона приймала українські деталі не як товари для цивільної авіації, а як деталі для експлуатації на військових вертольотах. У 2018 році схема поставок змінилась. За інформацією з наших джерел, на початку 2018 року прямі поставки Моторсічі до Росії деталей для двигунів різко зупинились.
Мотор Січ почала поставляти до Росії лише двигуни для газонокосарок, сепаратори для молока та обладнання для електростанцій. Та якщо ви встигли зрадіти, типу у Богуслаєва прокинулись патріотичні почуття та повага до українських законів, припиняйте. Ми помітили декілька важливих змін. 218-й авіаремонтний завод, попри припинення прямого експорту продукції Мотор Січі до Росії, продовжив закуповувати запасні частини для двигунів ТВ-3-117. У свою чергу Мотор Січ несподівано знайшла нового покупця запчастин на Балканах. Деталі для двигунів та силові установки почали експортувати в Боснію та Герцеговину. Це такі ж запчастини, що Мотор Січ відправляла до Росії роком раніше. За рік Мотор Січ відправила більше 600 вантажів до Боснії. Компанія-одержувач до Engineering BN. Ця фірма була створена за 2 місяці до початку активного експорту українських деталей до Боснії. Власники цієї компанії далеко не боснійці, а росіяни. Валерій Автушенко, екс-заступник начальника штабу військової авіації Російської Федерації. Наразі працює директором однієї з російських компаній Богуслаєва. Другий власник Віктор Денисов, колишній командувач військово-транспортної авіації РФ. Теж працює в богуславській компанії в Росії – ВКМС, яке постачає деталі для потреб російської армії. А директор цього боснійського стартапу – ось цей чоловік. Боснійський політик Саво Цвітінович, що фотографується на фоні Ради Федерації та прапору Росії. Саво регулярно їздить в РФ у ролі представника общества російсько-сербського єдинства. А ще Саво, тобто директор свіжествореного покупця деталей Богуслаєва, є членом Союзу незалежних соціал-демократів, який в Боснії представляє інтереси Республіки Сербської. Тієї Республіки Сербська, що брала ключову участь у кривавій боснійській війні і залишалася самопроголошеною невизнаною до листопада 1995 року, коли під тиском НАТО та ООН були укладені Дейтонські мирні угоди. А лідер Союзу незалежних соціал-демократів, у який входить Саво, Мілоран Додік, у 2018 році оспівував незаконний референдум у Криму і навіть обіцяв домогтися визнання півострову частиною РФ. Я маю намір домогтися визнання статусу Криму як частини Росії на рівні Боснії і Герцеговини. Адже возз'єднання півострова з Росією відбулося в результаті легітимного референдуму, який відповідав статуту ООН. Це був демократичний процес, під час якого жителі півострова висловили свою позицію. Крім того, Крим історично належав Росії і був її складовою частиною. Саме ця політична сила фактично стримує надання Боснії та Герцеговині членства у НАТО, хоча статус ПДЧ країна отримала майже 20 років тому. Ця партія не просто є проросійською, вона є основним союзником Росії на Балканах. Про це пишуть взагалі всі аналітики, коли вони аналізують ситуацію на Балканах і російський гібридний вплив, то в першу чергу згадують лідера цієї партії Мілорада Додіка. Отже, боснійська фірма, записана на російських менеджерів Богуслаєва, на чолі з проросійським політиком Боснії, у 2018-му почала отримувати від українського заводу тисячі деталей, які роком раніше активно перевозились напряму до Росії. Болти, гвинти, різноманітні силові установки для двигуна цілими караванами почали йти до Боснії. І цілком очікувано довго на Балканах не затримувались. За даними міжнародної митної бази Importgenius, ця боснійська компанія відправляла вантажі з аналогічними деталями для вертольотів. Куди? Так, до Росії. Причому виключно на 2 російські фірми В'ячеслава Богуслаєва – ВКМС та ВКМС. Тобто на ті компанії, які раніше напряму постачали деталі для авіаційного заводу. Фактично, ця боснійська фірма стала звичайним посередником між 2 компаніями Богуслаєва – в Україні та Росії. Вочевидь, їй втулили, щоб обійти українську заборону на вивезення в РФ деталей, що використовуються російськими військовими. Типу, замаскували роботу на ворога? Нам вдалося контактувати з боснійським політиком телефоном. Він підтвердив, що компанія на Балканах просто була посередником між Україною та Росією. В течение 2018 года ваша компания из Мотор Січі получала двигатели и отправляла их на российскую компанию ВКМС, которая принадлежит в том числе и Богуслаеву Вячеславу. Это по указанию Вячеслава Богуслаева. Да, знаете, как в бизнесе, если хочете работать, да, если бы мы так не работали, не могли бы работать. Чего? Так а ваша компания принадлежит людям Богуслаева, в том числе Виктору Денисову. Не знаю, кому она принадлежит.
З 2018 року російський авіаційний завод в тендерній документації засекретив переможців конкурсу. Тобто зараз у відкритій документації не видно, чи перемагають в цих конкурсах російські компанії Богуслаєва, яким їх постачає боснійська прокладка. Але у цих контрактах усе ще зустрічаються деталі, аналогічні тим, які поставлялись з України спочатку до Боснії, а потім переправлялись до Росії. Збігаються не тільки найменування деталей, а й номенклатура. Тобто, скоріш за все, секретний постачальник для потреб російської армії використовує українські деталі виробництва мотору в обхід української заборони через відверто проросійських політиків на Балканах. І так, ці деталі та частини двигунів закуповувались для виконання державного оборонного замовлення. Під кожним з цих контрактів стоїть підпис представника Міністерства оборони Росії. Согласовано. Начальник 836 ВП МО РФ. А що там із бізнесом Богуслаєва на окупованих територіях? А дивіться, до 2014 року одним зі структурних підрозділів Моторсічі був Сніжнянський машинобудівний завод. Він випускав ключову деталь для Моторсічі – лопатки для двигунів. Після 2014-го Сніжне було окуповано бойовиками, а про подальшу долю заводу у ЗМІ ходили різні чутки, зокрема про таємний перенос стратегічного заводу до Російської Федерації. Необхідно розуміти, що це високотехнологічна, дуже складна галузь, яка насправді неможливо там тут скласти заводи, десь там через кілька сотень кілометрів його розкласти, тому що він вимагає спеціального обладнання, спеціальних, в тому числі лекал для виготовлення цих лопаток. У 2014-му, після жорстоких боїв за Саур-Могилу, у соціальній мережі ВКонтакті паблік тодішнього ватажка ДНР Стрілкова повідомив, що на заводі була створена база для ремонту військової техніки бойовиків. На Снежнянском машиностроительном заводе успешно создана база по ремонту и восстановлению вооружения защитников Донбасса. Це підтвердили і джерела Радіо Свобода на непідконтрольній території. Ще у 2016 році Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження щодо фінансування тероризму представниками заводу «Мотор Січ». За даними української спецслужби, у 2015 році за 3 квартали підприємство Героя України В'ячеслава Богуслаєва заплатило терористам 32 мільйони російських рублів податків. Те, що Моторсіч не втратила контроль над підприємством, у 2015 році підтверджує і сам завод. Вони заявили про втрату контролю лише у кінці 2017 року. Тобто до цього воно було повністю підпорядковане Герою України В'ячеславу Богуслаєву. Публічне акціонерне товариство «Мотор Січ» заявляє про втрату з 20 грудня 2017 року контролю над управлінням активами відокремленого підрозділу «Сніжнянський машинобудівний завод», що знаходиться на тимчасово неконтрольованій Україною території Донецької області. Але і це лише повідомлення на сайті «Мотор Січ». Журналістам тоді ж у 2017-му Богуслаєв розповів більше. Підприємство і надалі їхнє, просто передано в управління іноземній компанії. Собственность осталась у нас. Это управление, а не собственность. Мы передали завод в управление другой компании. Що це означає? Ну, приміром, на прохідні підприємства змінилась вивіска. Ось світлина зроблена у 2012 році. А це вже фотографія 2018 року. Судячи з напису, новий управлінець заводу – компанія «Авіатех», а ватажки ДНР із задоволенням приїжджають на завод. Ось туди завітав міністр доходів та зборів самопроголошеної республіки Євген Лавренов. Сегодня прошла у нас рабочая встреча с руководством завода «Авиатех». В первую очередь, конечно же, на встрече поднимались вопросы налогообложения. Действительно, в нашей ситуации сегодня мы должны поддержать всячески нашего производителя. Та попри зміну зовнішньої вивіски, всередині підприємства все завішено стендами «Мотор Січ». А у сюжет потрапив календар за 2019 рік з логотипом вже знайомої вам російської компанії Богуслаєва «Борисфен». Офіційно в документах, знайдених на сайтах так званої ДНР, повна назва підприємства – Донецький філіал ООО «Авіатех». Материнська компанія філіалу у так званій ДНР – ростовська фірма «Авіатех». Знайомтесь з власниками цієї компанії. Анатолій Ситнов – екс-начальник озброєння Міністерства оборони Російської Федерації, член наглядової ради компанії Богуслаєва, ВК МС. І вже знайомий нам по боснійській компанії Віктор Денисов, генерал-лейтенант, колишній командувач військово-транспортної авіації Росії та директор Богуслаївської ВК МС.
Як бачимо, люди з компанії Богуслаєва продовжують фінансувати терористів, але тепер вже з території Російської Федерації, а саме підприємство працює виключно на російський ринок. Заключили з нами договори, тобто на випуск порядка в місяць 27 тисяч лопаток сумарно. Ви тільки вдумайтесь, підприємство народного депутата, Героя України, члена Комітету нацбезпеки, Української нацбезпеки, обслуговує літаки ФСБ і Путіна. В обхід заборони постачає деталі для ремонту військових двигунів та фактично фінансує тероризм. В'ячеслав Богуслаєв гідний носити звання героя. Проте героя іншої країни, тому що внесок в обороноздатність країни-агресора у нього дійсно видатний. А це голова партії «Слуга народу» Дмитро Разумков. Очільник політсили Зеленського днями завітав до Богуслаєва на Мотор Січ із компліментами. Только благодаря работе и директоров, и коллективов получается сохранить то, что есть, или развивать. Далеко не у всіх виходить, у вас виходить. І навіть якщо уявити, що пан Разумков нічого не чув про постачання Богуслаєвим деталей для військових гвинтокрилів РФ, його поява на заводі все одно більш ніж дивна. Річ у тім, що Богуслаєв знов хоче в парламент. Не працювати, звісно, бо за минулі 5 років він був присутній на робочому місці в парламенті всього 45 разів. Відповідно, відсутній 532. Думаю, якби це була статистика відвідування Мотор Січі інженером, його б вже давно звільнили, а Богуслаєв і далі нардеп. Так от, конкурує Богуслаєв на мажоритарному окрузі з кандидатом від «Слуги народу». Тож за логікою, під час предвиборчої кампанії голова партії Зеленського не мав би підігрувати конкуренту. Але підігрувати почали ще на старті. Конкурувати з Богуслаєвим команда «Зе» запропонувала нікому невідомому на окрузі весільному фотографу Сергію Штепі. А які шанси його перемогти? Ну, питання риторичне, оскільки Богуслаєв там, немає Шевченківського району без імені Богуслаєва. Трамваї там їздять з написом, що подарував Мотор Січ або відремонтував особисто Богуслаєв. Все за підтримки Богуслаєва. І за дивним збігом обставин по сусідньому округу команда «Зе» висунула підлеглого Богуслаєва. Частковим підтвердженням те, що округ, по якому балотується Богуслаєв, відверто злили, є те, що і по іншим округам балотуються люди Богуслаєва. Зокрема, Геннадій Касай, який очолює палац спорту «Юніс». Цей палац спорту свого часу викупила Мотор Січ, реконструювала, і сказати тепер, що ця людина не має відношення до Богуслаєва, відверто не можна. Як там правильно казати? Думай. Те. Так, ну що ж, сьогоднішній герой нагадує нам, якщо ми, сподіваюсь, встигнемо, присвятити наступний ефір різним проросійським персонажам. А то що ми Зеленський, Порошенко, Зеленський, а в нас же ж така купа різних політичних ексрегіоналів залишилась. А на сьогодні все. Коротко, ось це наша пошта для тем. Ось це посилання для того, щоб підтримати нас донатом, якщо вам подобається те, що ми робимо. Ось це наші соцмережі, в яких можна нас спитати, а що ми, власне, робимо. Ну і ось це наш YouTube-канал, на який вам неодмінно потрібно перейти і підписатись, тому що там більше, ніж в телевізорі. В телевізорі ми побачимось за тиждень. З вами був Денис Бігус. До зустрічі.